Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери! Кажуть, президент Зеленський – то є щира людина, яка прийшла змінити Україну. І кажуть, що він дійсно хоче, щоб було добре. Просто не завжди знає як. І часто його дурять. Але він чесний і не бруднить руки корупцією. Він за людей, бо йому болить. І він слухає людей, бо йому болить, а не тому, що він орієнтується на рейтинги, щоб зберегти популярність. Я хочу в це вірити дуже, але щось мені заважає. Я хочу вірити, що президент дуже хоче боротися з корупцією і не терпить поряд із собою корупціонерів. Але як тоді я можу пояснити ситуацію з Татаровим? Чому президент, який каже, що прийшов боротися з корупцією, захищає людину із свого оточення від НАБУ? Чому його генеральний прокурор саботує слідство і зриває затримання? Це не могло статися без рішення президента. А отже, він вирішив втрутитися і врятувати людину від правосуддя. І чи те, що Татаров корисний Зеленському, важливіше, ніж те, що він корупціонер? Як після цього я можу вірити в те, що Зеленський – чесна людина, яка дійсно хоче боротися з корупцією, бо він захищає корупціонера до останнього, бо корупціонер свій, як це називається? І як це може пояснити щира і наївна людина? І якщо б навіть він вірив, що Татаров не винен, то чи не має він відійти в сторону і дати тому це довести? Але ні. Президент робить все, щоб просто захистити людину. І навіть не відсторонює Татарова. А якщо щира і невинна людина захищає одного корупціонера, бо той його корупціонер, то чи може така людина вважатися щирою і невинною? Коли приймає такі рішення? Я хочу вірити, що президент прийшов робити зміни, але за півтора року не відбулося жодної повноцінної реформи. Жодної. А ті реформи, які були розпочаті, були згорнуті. Земельна реформа кастрована і не може вважатися реформою. Ба більше, вона служить не зростанню економіки, а агробаронам. Фіскалізацію також зруйновано. Реформа по лібералізації трудового законодавства – вмерла, не встигнувши народитися. Причому завдається удар за ударом по реформам, які були впроваджені до нього. І якщо президент прийшов щось змінювати, то треба змінювати, бо інакше це брехня. І якщо він не йде на зміни, бо вони непопулярні, то навіщо йому влада? Виходить, влада потрібна заради самої влади, а не для того, щоб використати цю владу для впровадження змін. Президент часто каже, що прийшов рятувати Україну. Але відосиками її не врятуєш. Країну потрібно змінювати, робити структурні зміни, але жодних змін не відбувається. То навіщо тоді президент прийшов до влади? Навіщо тоді влада чесній і відкритій людині? А будувати дороги – це не про зміни. Це про витрачання коштів. Для цього багато розуму не потрібно. І особливо, якщо вірити чуткам про відкати в 30%. Я хочу вірити, що президент прийшов боротися з олігархами. Але я не бачу жодного свідчення, що він це робить. Жодного! Я бачу лише посилення позиції олігархів. І я бачу лише кроки від президента, які посилюють олігархів. Я бачив, як президент надсилає СБУ до іноземних інвесторів. Але я не бачив, як СБУ приходить до українських олігархів. Але я бачив, як СБУ пише листи, де захищає українських олігархів і стає на їх бік у протиборстві з державою. Якщо президент – чесна і наївна людина, то я міг би зрозуміти, що він не знає, що робити з олігархами. Але я бачу, що він робить щось з ними. Він отримує від них швидкі, а його помічники спілкуються з олігархами. А значить, він щось робить. Але те, що він робить, посилює вплив олігархів. А хіба може таке робити чесна і наївна людина? Я хочу вірити, що президент прийшов боротися за справедливість, бо йому болить,
болить від несправедливості, але справедливість – це не дозвіл на серіал «Свати». Це правосуддя. Але коли президент опиняється перед вибором ліквідувати корумпований суд чи ні, ліквідувати парафію судді Вовка чи використовувати його, то він вирішує використовувати. І він не ліквідує адміністративний суд. Чесна і наївна людина могла б просто не розбиратися, але ні, президент часто чув про це і розбирається. І він особисто приймає рішення зберегти несправедливість. Хіба може так себе поводити чесна і наївна людина? Кажуть, президент просто чесна і наївна людина. Я ж хочу в це повірити. Дуже-дуже-дуже-дуже хочу. Але вже 2 роки не можу себе змусити. А хтось з українців взагалі ще вірить, що Зеленський – чесна людина? Бережіть себе. Підписуйтесь на Пенса. Тисяйте в червону пімпочку внизу під роликом, щоб стала сіренькою, а потім тисяйте дзвоник. За можливості підтримати канал фінансово, надсилайте донати з будь-якої картки і валюти світу. Частину всього прибутку від каналу Пенс направить бійцям на перемогу. Тож перегляд, репост, лайк і коментар – це ваш внесок у перемогу України.